Да, была и две патрульники, скорая была, и, конечно, и долго были, видимо. Пані Валентина розповідає, що в їхньому будинку напередодні жорстоко вбили маленьку дитину. І злочин намагалися видати за нещасний випадок. Смерть дитини – це завжди страшно. Я не знаю, як це можна було зробити. Раніше у швидку допомогу подзвонила 28-річна жінка. Вона повідомила, що її дворічний син упав і вдарився головою об батарею. Знепритомнів і не дихає. Реанімаційна бригада лише констатувала смерть дитини. Вже потім лікарі звернули увагу на численні гематоми на тілі хлопчика. Дитина була знайдена з явними тілесними ушкодженнями. Після допиту Катерина зізналася, що сина побив її співмешканець – 37-річний рецидивіст на ім'я Дмитро. Вночі вони вживали алкогольні напої. Цей чоловік завдав тілесних ушкоджень дитині, після чого вони лягли спати. Рано вранці виявили дитину без ознак життя. Кривава драма сталася за дверима цієї квартири. Вчинивши непоправне, колишній тюряжник втік. Затримали вбивцю за кілька годин після втечі. Він зізнався в усьому. Сусіди розповідають, це вже не перша смерть у цій квартирі. Раніше тут зарізали першого чоловіка Катерини. Цього сожителя я взагалі не бачила. Мужа того, що підрізали і зарізали, я бачила. Цього я не бачила. А мама як мама, п'яна завжди. Та ось сусіди твердять, соціальні служби лише вдавали, що контролюють ситуацію. Хлопчик зростав у жахливих умовах і бачив тільки постійні застілля. Окрім загиблого хлопчика, у жінки є ще двоє дітей, однак вони не проживають з матір'ю. Жінка стоїть на обліку як сім'я, яка опинилась в скрутних життєвих обставинах. Повний безпорядок, все валяється, грязища така, що зайти було невозможно. Просто вопрос к службам. Почему они? Потому что еще с прошлого года ребенка оставляли одного дома, службы вызывали, они приходили, а толку нет. Это единственное. А так? Нині горе-матір та її співмешканця заарештували. Йому інкримінують завдання тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть дитини. Чоловікові загрожує до 12 років у в'язниці. А мати за те, що залишила в небезпеці сина, може сісти за ґрати до 8 років. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.